Мануель 9, підручник 9, la page 18, сторінка 18. Le texte. Un passé douloureux. Минуле тягісне. Suite de la page 11. Продовження зі сторінки 11. À la fin du cours, в кінці уроку, Apollinaire regarde les gens, дивиться на людей, autour de lui, навкруги нього. Les élèves, учні, sont aussitôt debout, є миттєво стоячи, тобто встали. Il ne laisse même pas la prof terminer sa phrase. Вони не дають навіть, même це навіть, pas, заперечення, la prof, вчительці, terminer, закінчити sa phrase, свою фразу. Il consulte, вони дивляться на leur portable, на свої мобільні телефони. Moi, я, je n'ai pas de portable. У мене немає портабля. Pour appeler qui? Щоб кликати кого? Увага, французи, коли кажуть про телефони, вживають слова appeler. Переклад прямий – це кликати, але насправді мова йде про дзвонити. Être appelé – бути покликаним. Par qui? Ким? Я перекладаю так, щоб ви подумали головою, що це означає, да? Бути покликаним – це значить, коли тобі дзвонять, ти є покликаним. Par qui? Par – тут обов'язково, не забувайте. Je n'ai aucun ami. Я не маю жоден друг. Aucune connaissance. Жоден знайомий. Зверніть увагу, aucune connaissance – це жіноче слово. Ici, тут, en France, les quelques copains, кілька друзів по класу, que je me suis fait, які я мені зробив, dans ce centre de formation, в цьому центрі освіти, me semble, мені здаються, si loin de moi, такі далекі від мене. Je suis, я є, si loin de, такий далекий від них. Les cours finis. Уроки закінчені. Увага, це participe passé. Закінчені, кома. Il n'existe plus, вони не існують більше, pour moi, для мене. Être appelé, бути покликаним, par les éducateurs. Un éducateur, вихователь. Знов нагадую, це не прямий переклад. Увага, увага. Це переклад тупого перекладача, ви чуєте. Але він перекладає кожне слово. Вам залишається лише подумати своєю головою, да, і додати все, поставити все в українську мову. Par l'assistante sociale. Асистент соціаль – це той, хто нам допомагає в суспільстві. Там є людина, яка допомагає. Être joignable, contrôlé à tout moment. Joignable – це такий, якого можна легко joindre. А joindre – це значить сконтактувати, дістати. По телефону, чи листом, чи електронною поштою. Да? Contrôler – контрольованим, à tout moment – в будь-яку секунду. Merci bien – дуже дякую. Certes – деякі, je pourrais – я міг би, avec les 45 euros з 45 євро, l'argent de poche, гроші кишенькові, qu'on me donne, які мені дають tous les mois, раз на місяць, me payer, щоб я платив собі l'abonnement, абонемент d'un portable. Ага, значить, абонемент d'un portable – це плата за мобільну послугу, тобто гроші на телефон. І слово certes, значить, в такому разі перекладається як звичайно ж, впевнено, звісно ж, certes. Je préfère, я предпочитаю, це російською мовою, я надаю перевагу, les économiser, їх економити. Des habits, одяг, non plus, також, je n'en achète pas, я не купую. Je me, я, ся, moque, насміхаю, тобто я насміхаюся, des vêtements de marque,
з одягу de marque, високий одяг, на якому є лейбочка, що це красивий одяг, дорогий. Et même, і навіть, si je m'habillais, якби я одягався, comme tous, як вони всі, je n'arriverai jamais à m'intégrer, я б ніколи не прийшов, jamais ніколи, à m'intégrer, інтегруватися dans un groupe, в якусь групу. Тобто, я б не зміг, отут arriverai, у мені б не вдалося інтегруватися в жодну групу. Je regarde, я дивлюсь на. Французьке слово regarde не має прийменника, а українське слово дивлюсь на. Прийменник на. Je regarde les silhouettes, я дивлюсь на силуети, se diriger, що наближатись, vers la sortie, до виходу. Тобто я дивлюсь на силуети, які наближаються. Бачите, французи, я дивлюсь на щось, а потім ставиться інфінітив. Інфінітив – це такий спосіб передачі фрази. Отже, я дивлюсь на силуети, які наближаються vers la sortie, до виходу. Aimantés par leur micro-écran. Aimantés, які, можна сказати і так, які зависли. Ви зрозуміли, що таке, які зависли над їхніми мікроекранами? Да? Вам це зрозуміло? Вони прикуті, вони влюбились в свої мікроекрани, оце значить, вони є які? Закохані в свої мікроекрани. Je regarde, я дивлюсь на la prof aussi, вчителька також. Vous rêviez encore, ви мріяли ще? Je ne rêve pas, я не мрію. Madame, je me rappelle, я пригадую. Je me douloureuse, я, і тут він поставив слово douloureuse, це значить мучаюсь. Але це він вжив слово така, що мучається. Так, він використав неправильне слово, але всі зрозуміли. Douloureux – це той, що мучається. Je me souffrance, я мене страждання. Бо він погано розмовляє французькою. І він використовує слова, які йому приходять на ум. Отже, souffrance – це страждання. Я мене страждання. Да? Ви зрозуміли, чим він займається. Ça m'amuse – це мене забавляє. D'inventer – придумувати des mots – слова. Le prof de français – вчитель французької, Monsieur Orcero, nous a dit, нам сказав, que certains, що деякі auteurs, автори, le faisaient, таке роблять. Pourquoi pas moi? А чому я не можу? Ça m'arrange, це мене arrange. Перекладете це слово самостійно, мені цікаво, як ви його перекладете. Car, тому що je ne parle pas, тому що я не розмовляю, parfaitement чудово. Le français, французька мова. Dans mon village, в моєму селі, on utilisait plutôt, використовували, скоріше, la langue de la région. Мову регіону. Тобто не французьку, а мову регіону. Тобто він жив в такому селі, де розмовляли французькою, але якоюсь дивною. Суржик, будь ласка, ось вам слово переклад. Да? Суржик. De toute façon, у всякому разі, les cours de français, уроки з французької, c'est pas mon truc. Це не є мій трюк. Тобто це не є моє. Це не моє. У мене не виходить. Les seuls cours, єдині уроки, que j'aime, які я люблю, ce sont ceux, це є ті, en atelier, які проходять в майстерні. Scier le bois, пиляти дерево. Le polir, його полірувати. Ça me plaît, це мені подобається. Оце моє, це мені подобається. Même si, навіть якщо, le maniement des machines est difficile. Якщо керування машинами є важке. Même si, навіть якщо, j'ai du mal, мені важко, avec l'informatique. У мене не виходить з informatique. Мається на увазі. Інформатик – це вони вивчають, як керувати за допомогою комп'ютера станком. Тобто у нього погано з інформатикою. Rester assis,
залишатися сидячи en classe, в класі, apprendre des notes, робити записи, mais insupportable, мені є невиносно, je ne peux pas, я не можу, pas tenir en place, триматися на місці. Де, починаючи з слова де, це точка відліку якоїсь події. Де le premier bulletin, з першого бюльтен, брошура. Бюльтен – це брошура. Élève qui, учень, який a du mal à se concentrer. Це про нього писали характеристику. Учень, який з трудом se concentrer, концентрується. Тобто він учень, який не може сконцентрувати. C'est vrai, це правда. Mais vous tous, ви всі, професор, вчителі, conseiller d'orientation, радники по орієнтації, тобто радник, який підказує, чи ти будеш тут працювати, чи ти не в змозі, ти народжений для іншої професії. Директор. Vous ne savez rien de moi, ви не знаєте нічого про мене. Dans mon dossier d'inscription au centre, у моїй власній особовій справі в центрі la DDASS, це якась абревіатура, а mentionné, написано dossier d'inscription. Це D, це dossier d'inscription, DASS, це ця організація. А mentionné, написано adolescent, підліток, en grande difficulté, з великими труднощами. Passé douloureux, минуле дуже важке. Страждальне. Минуле страждальне. Cette mention, цей запис, m'a permis d'être accepté. Мені дозволив бути записаним. Même si je ne suis pas, навіть якщо я не є beaucoup, але якщо навіть я не ходив багато, à l'école, в школу. Adolescent en grande difficulté, passé douloureux. Dans le dossier scolaire, в моїй власній справі шкільній, il n'y a rien d'autre d'inscrit. Немає геть нічого іншого записано. Dans le vrai dossier, в справжньому досьє, досьє – це власна справа, в справжньому досьє, celui la protection, записано la protection de l'enfance, захист дитини, це така організація, конфіденційно, тобто ніхто не може його побачити. Lui épais, воно більш товсте. Il est inscrit en gros, написано великими літерами, et en rouge, червоним кольором. Trop secret, занадто секретно. Це написано на обкладинці його власної справи. C'est Marie, це є Марія, l'assistante sociale, радниця соціальна, яка дає поради йому, допомагає жити. Qui me l'a dit, яка мені це сказала. C'est très bien, це дуже добре, так. Personne ne doit savoir, ніхто не повинен знати la vérité vraie, повну правду. Ні au centre de formation, ні в центрі навчальному, ні ailleurs, ніде більше. Trop secret pour tout le monde. Занадто секретно для всіх, для будь-кого. En grande difficulté, у великих труднощах. Ils ne savent pas, вони не знають, ce que c'est que d'être en grande difficulté. Що таке бути в великих труднощах. Et que j'ai été un crack. І що я був un crack, це зламаний. Un surhomme, це надлюдина. Ça non plus, ils ne le savent pas. Цього вони не знають. Il est 17 heures. Наступила 17 година. J'attrape mon sac. Я нарешті беру свою сумку. Dehors, ззовні, тобто не в школі. Il fait sombre. Темно вже. Je marche vers le RER. Я йду до електрички. Je rentre au foyer. Я повертаюсь в гуртожиток. Bon, bah voilà.